Виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни» представили в Миколаєві з нагоди вшанування 80-х роковин від початку Другої світової війни. Експозицію підготували науковці Гданського музею Другої світової війни у співпраці з Інститутом польським у Києві. Ми хочемо показати, що війна – це страшна та спільна трагедія для всіх, для цілого світу. Історія повторюється, якщо люди не роблять висновки. Сьогодні сусід нападає на сусіда. Прикладом є Крим, війна на Донбасі. Тому я запрошую всіх відвідати цю виставку, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася. Під час Другої світової війни Польща втратила 6 мільйонів людей. За словами співорганізаторки виставки Ольги Морозової, світлини експозиції свідчать про трагізм події, прагнення поляків повернути собі незалежну батьківщину, про незламність духу перед агресивними загарбниками. Ми виховуємо молоде покоління на тому, що нас єднає, а нас єднає спільний біль, нас єднає спільна історія, смерть, війна. Це жахіття, які не розділяють людей, вони об'єднують. Кожна людина, не дивлячись на національність, вона переживає біль і смерть так однаково. І ми показуємо ту біль польського населення, яка єднає поляків з українцями. Обидві нації пережили те саме. Виставку «Боротьба і муки» можна відвідати безкоштовно в галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили до 15 вересня. Наш університет давно співпрацює з польськими колегами, і вони завжди привозять щось цікаве з історії Польщі, і це завжди перетинається з історією України. В Україні триває війна російсько-українська, і цей досвід також є дуже великий. Цей польський досвід він для українського народу невід'ємним. Його потрібно вивчати, його потрібно нагадувати і не забувати про те, що наразі у нас триває боротьба за нашу територію. Тетяна Бакоцька, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.